медичний транспорт для порятунку життів. Восьмій міській лікарні передали обладнаний автомобіль швидкої допомоги. Його доправили до Запоріжжя в якості гуманітарної допомоги від управління Поморського воєводства. Машина обладнана усім необхідним для надання невідкладної медичної допомоги. Зокрема, є дефібрилятор, концентратор та ноші. Швидка виїжджатиме на виклики, в тому числі і до пацієнтів із тяжкими хронічними захворюваннями. Машина, которую мы получили, ну, это большое подспорье. Это улучшает и качество нашей работы, это улучшает непосредственно рабочее место нашего врача, рабочее место медицинских сестер, ну и, конечно, оказание помощи на дому, вот с учетом этого автомобиля, это большое подспорье. Отримали подарунок від наших польських партнерів, від польського народу, від міста Гданськ, від мешканців міста Гданська для мешканців міста Запоріжжя. Ми хочемо подякувати нашим міжнародним партнерам, нашим польським друзям, які з першого часу війни зараз постійно з нами в контакті і завжди допомагають. Я хочу подякувати також нашим друзям, які змогли доставити цю карету швидкої медичної допомоги.